Ви знаєте, зараз з Міністерством фінансів, урядом, Державною фіскальною службою готовиться проєкт змін до Податкового кодексу. І, власне, це ті зміни, які уряд планує внести, я так думаю, до кінця вересня в парламент. Вони готуються спільно і урядовцями, і народними депутатами. Я беру участь в цій робочій групі, якось і представники фіскальної служби. Недавно, минулого тижня, на засіданні комітету міністр фінансів презентував проєкт змін в тому вигляді, в якому він зараз є. Я уважно слідкую за тим, яким чином там буде оподатковуватися аграрна галузь. Ходили чутки, що фіксований сільськогосподарський податок там планує уряд урізати. Поки що там немає цього в законопроєкті. Так само, як і немає жодних речей, про які говорив Леонід Петрович, щодо повернення до спецрежиму в тих чи інших галузях. Тому після доповіді міністра фінансів на комітеті я йому сказала, що поїздивши влітку по Україні, депутати побачили, почули людей дійсно, що тваринництво занепадає. І якщо Міністерство фінансів не внесе норми щодо відновлення спецрежиму в повному обсязі для тваринництва, садівництва і овочівництва, то це зроблять народні депутати і будуть на цьому наполягати. Власне, я так думаю, що вони цей варіант прораховують, але так, положа руку на серце, я думаю, що уряд цього не зробить. Тобто вони йдуть до того і стоять на тому, що проголосована норма скасування спецрежиму з 1 січня 2017 року. І на цьому вони стоять. Тому тут потрібно об'єднуватися всім зацікавленим, і профільним асоціаціям, бізнесу, з тими депутатами, які це готові відстоювати, і на цифрах пояснювати, що ми можемо втратити набагато більше, ніж якісь тимчасові недоотримання в бюджет. Ну. І ще одна річ, яка розглядається в комітеті, якщо я вже скажу, потім слова брати не буду. Це ще два законопроекти, які тим чи іншим чином стосуються аграрної галузі. Це законопроект, який врегульовує питання горіхів, ягід, фруктів, ну, тобто збору всього того, що вирощується населенням. І тут є дві концепції, я дуже коротко можу їх озвучити. Одна концепція передбачає введення в податковий кодекс поняття неідентифікованого доходу і неідентифікованого платника. І передбачає, що значить, така система, запускається система адміністрування, як в нас є по акцизу по пальному. Тобто рівно стільки, скільки в систему покладено, той обсяг, який покладено, там, наприклад, зібраних горіхів, видається відповідна накладна цієї системи, і ця накладна є єдиною підставою для митного оформлення експорту горіхів і видачі сертифікату Євро-1. Тобто будь-яких інших документів про те, чи сплачений ПДФО з цих горіхів, де вони вирощені, на яких мощностях і так далі, не повинно буде вимагатися. Інша концепція, сьогодні презентувалася на робочій групі в Міністерстві фінансів, стосувалася того, що вводиться також податок, точніше, сплачується податок з доходу фізичної особи як аналог спеціального рентного збору. Це пропозиція запропонована відповідною асоціацією там цих горішників, але вона сьогодні не знайшла підтримки, тому що є ризики того, що це буде визнано всесвітніми нашими організаціями торговими як експортне мито, і відповідно Україна не може вводити в односторонньому порядку такі речі без того, щоб до нас не вжили відповідних санкцій. І другий законопроект, який широко обговорюється, в тому числі пропрацьовується зараз в комітеті, це щоб ввести відповідне мінімальне зобов'язання з гектару, щоб вся ця та необлікована земля, яка орендується сьогодні за готівку, була все ж таки, щоб держава з цього отримала відповідне мінімальне зобов'язання з гектару. Оце ті два законопроекти, і ви знаєте, я впевнена, що ви їх читали, вони підготовлені там, в тому числі за участю депутатів і МінАПК.
Тому я впевнена, що ви добре їх знаєте, і мені би було цікаво почути вашу думку. Тому що, поїздивши по Україні, ми побачили, так би мовити, це вже трошки відійду від теми податків, три таких прошарки на селі, да, які займають, які дотичні до аграрної галузі. Це агрохолдинги, це великі підприємства, які дійсно там принесли свого часу на село технології, там сучасну техніку, сучасні хімічні засоби, добрива. Це фермери, які виросли досить суттєвим чином, я думаю, в тому числі завдяки тому, що була відповідна певна підтримка від держави, які, ну, які є дійсно заможними поміщиками місцевими і значно підтримують людей і громаду. І люди знають, що вони можуть до цього фермера піти, бо до агрохолдинга вони не підуть. Це щось таке ефемерне і власник десь за кордоном. І це індивідуальні одноосібні люди, які обробляють землю. І якраз, скажімо так, ці фермери нас, як депутатів, просять ввести мінімальне зобов'язання, тому що вони страждають від недобросовісної конкуренції, від того, що ці одноосібні наші люди орендують все за готівку без належного обліку і без сплати плати за землю. ЄСВ і ПДФО в бюджет.